Другий матч Єврочемпіонату у Львові минув без порушень, конфліктів та проблем. Міський голова розповів, усі обслуговуючі та правоохоронні служби відпрацювали добре. На матч між Португалією та Данією до міста приїхало майже 40 тисяч туристів. Їх до стадіону возили 45 спеціальних автобусів. Безпеку на вулицях патрулювали 700 військових та 10 автомобільних патрулів. А медики госпіталізували 4 іноземців. Поляк випив забагато пива, данця болів живіт, у росіянина трапився гіпертонічний криз. А фрілансера з Румунії побили та пограбували вночі у парку Високий замок. Та життю жодного із цих уболівальників нічого не загрожує. Всім надали невідкладну допомогу. Також міський голова підсумував. Станом на сьогодні усі міські та правоохоронні служби працюють злагоджено. Міський голова каже, місто підготувалося до проведення Євро як належить. Враховуючи політичну турбуленцію, яка була і є впродовж останніх 5 років, враховуючи недофінансування, враховуючи складності з людським ресурсом, то, що є зроблено, це великий плюс. Я не думаю, що якщо б такі умови підготовки були в інших країнах, вони би могли справитися. Такі базові умови, з яких ми виходили. То, що було, це вже історія. Важливо, якими ми вийшли на сьогоднішній день. І цей настрій, який панує в місті, серед львів'ян, українців, і ці емоції, які висловлюють вболівальники, які приїжджають до Львова, це є то, що є оцінкою нашої роботи. Загалом мер задоволений проведенням Єврочемпіонату у Львові.